якби проводитися робота по регуляції популяції безпритульних тварин в місті, по роботі з цим. У нас створений інститут громадських інспекторів по захисту тварин. І так само я переконаний, що і робота цього центру, цього притулку буде під пильним контролем громадськості. Ми готові задати питання про створення наглядової чи опікунської ради. Цей центр сучасний, він дозволяє, скажімо так, надавати тут і допомогу, і проводити стерилізацію тварин, утримувати тварин. І він має певні, скажімо так, ми сьогодні на відкритті з вами першої черги, є ще друга черга, договір на її будівництво вже укладений, вже приступили до виконання робіт. Але перспектив, скажімо так, дуже багато, все залежить від бажання і ентузіастів, і громади. І я переконаний, що, ну, скажімо так, градус цієї проблеми в Чернівцях ми понизимо. Необхідно завтра на сесії міської ради прийняти рішення про створення комунального підприємства «Міський притулок для тварин», ну і почати організаційну роботу. Тобто призначити там керівників, лікарів, набрати штат, завести рахунок для того, щоб для, скажімо так, для роботи все є все необхідне. Подальша робота, ти вже розпочати, як сказав міський голова, роботу на другій черзі – це пункт перетримки тварин зовнішній, під'їзні шляхи, благоустрій території – це все друга черга, яка буде виконуватися згодом. Тобто першим етапом, який на сьогоднішній день, який ми були зобов'язані згідно грантового контракту зробити, це побудувати стерилізаційний центр, і всі наші решта партнерів мали б виконати свої зобов'язання. Румунська сторона – закупити машину для операційну спеціальну, Молдова – побудувати майданчик для вигулу тварин, прийняти правила поводження з тваринами. І в нас наше зобов'язання було побудувати для головного партнера цей стерилізаційний центр. Проект ми повністю переробляли, тому що той проект, який був за місто попередньо, було заплатили за нього 250 тисяч гривень. Він просто був жахливої якості. Там були такі конструктивні рішення, які неможливо було виконати. Ми знайшли дуже хорошого молодого архітектора, який нам фактично зробив, переробив, оптимізував всі витрати. І, чесно кажучи, ми навіть не сподівалися про те, що у нас получиться, крім стерилізаційного центру, десь якихось ще три кабінети зробити на другому поверсі для персоналу, для реєстраційного центру. Дане приміщення вона повністю готове. Тут необхідно завести клітки ще до, ну, перекласти ті, що є, і приміщення вже може працювати і функціонувати як притулок для стерилізаційний центр в першу чергу. І, але звичайно, після того, як буде створено комунальне підприємство, яке повинно ним здійснюватися.